залі мого однопартійця. Тільки ви можете висувати нікого однопартійця. Насправді я би хотів сказати, що ми в Свободі дуже пишаємося нашими міськими головами. Особливо нам приємно, коли оприлюднюють різноманітні рейтинги, не тільки внутрішньоукраїнські, але й міжнародні рейтинги. Коли оголошують про кращі міста з уст представників парламентської асамблеї Ради Європи і в ті передові міста України попадають Івано-Франківськ, Тернопіль і Хмельницький, де є міські голови свободівці, ну, для нас це є величезна відповідальність і відчуття того, що ті кадрові пропозиції, які Свобода давала на виборах, вони себе оправдали. Я дістаю просто особисте задоволення, коли мене люди на вулицях пізнають, зокрема тут от зараз у Франківську, і зупиняючи, дякують за діяльність міського голови Руслана Марцинкіна. Ну, насправді Франківськ міняється на краще, і це видно неозброєним оком. Звісно, що багато чого ще не є зроблено, багато чого ще би хотілося зробити, але ті зобов'язання, які Свобода давала перед нашими виборцями, я бачу, що ми виконуємо.